Це приміщення чернівчани більше знають як СІЗО. Саме так воно називалося раніше. Тепер це установа виконання покарань номер 33. Назва змінилася, проте намагання передавати сюди заборонені предмети залишилися. Цього разу йдеться про 10 мобілок, 5 зарядних пристроїв та 7 сім-карт. Намагалися прикинути через паркан. Через паркан, але зреагували, постовий на вежі зреагував, подав сигнал тривоги, висунулася група. Ну, той... Проти особи, яка це намагалася це зробити, то покинула місце і втекла з місця події. Але при цьому вони, їм не вдалося, він не встиг підготуватися нормально, воно залишилося на основній гаражі. З початку року це вже четверта спроба, розповідають в установі. Здебільшого ж заборонені предмети намагаються передати через ось цю кімнату. Тут приймають передачі для ув'язнених та засуджених від їхніх родичів і друзів. Всі сипучі продукти, які чай, цукор, все пересипається в пакетики. Мало що, тут може бути якась таблеточка, трава може бути якась, щось може бути. Все це відкривається, все пересипається, тщательно все продивлюється. Хлібчик, м'ясо таке, що вже там, якусь ковбасу, це все розрізається, нарізається в пакетиках, все складається в пакетик і так їм... Пакети їм заноситься. Одарка тут працює вже не один рік. Розповідає, чого тільки не знаходила у посилках. Здебільшого передають наркотики, таблетки та мобільні телефони. Таблетки були в налисниках закручені. В салі залитий був телефончик. В дезодорантах. Кульковий дезодорант всередині. Кульку віднімають і туди ставили. В дезодорантах були. В куртці, кажу, була синтепонова куртка, і там всередині в синтепоні заховано було. Цукрові я знаходила кусочки, таблетка розподрібнена була, банану отут було. Отут було банану, а таке потиснуло, звідти воно вистрибнуло. Візде можна заховати. Що вистрибувало? Значить, таблетка отут була в поліетиленовий пакетик, так закручено, все, пленочкою. Я просто бананчик отаку потиснула, воно звідти не вийшло, таблеточка. Як правило, посилки з сюрпризами ув'язненим та засудженим до установи намагаються передати їхні друзі, розповідає Одарка. При цьому у багатьох випадках помітне їхнє нервування. А це вже тривожний дзвінок для інспекторів, які оглядають передачі. Шукають заборонені предмети та речовини за допомогою різних засобів. Плюс допомагає інтуїція та досвід. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.